Нещодавно Український інститут книги провів дослідження. Опитали близько 4000 людей з приводу того, як часто читають та яким жанрам надають перевагу. Як виявилось, 20% наших співгромадян не відкривають книги взагалі. Понад 50% беруться за читання хоча б раз на місяць. Серед вподобань – класика, детективи, любовні романи, книги з саморозвитку та психології. Ми вирішили запитати наших народних експертів, що вони читають та які книги справили на них враження. Профессионально? Часто. Почти каждый день. Для задоволения читаете? Да, иногда. Ну, еще читает, еще полюбляет такие жанры? Скорее, утопия. Атлант распоречишь, что-то в таком роде. История подобается, классика, украинская, российская. Прекрасно. Новые творы мне подобаются, но такие авангардистские вещи не сприймаются. Улюбленный письменник Вазиль Іскандер, россиянин. Набоков такий іммігрант був колись, да? Серед сучасних Андрухович, так що стараюся не випадати із моди, краще ми розуміємо цього слова. Переважно англійською мовою, українською, російською нема часу. Псевдонаучну літературу в основному. Это что-то вроде антропологии. Борис Диденко есть такой писатель. Мне нравятся книжки со всякими разными интересными речевыми оборотами, с какими-то терминами. По большей части научными, конечно. Что-то люблю более легкое. Романы, детективчики. Вот такое вот. В карантин прочла около 5 книг. Очень понравилась «Психология», Михаил Лобковский. Из литературы Айвенга читала. Так, ну, это «Философия» Сенека о благодеяниях. Ну, что-то в этом роде все. Ну, достаточно часто люблю детективы. Які саме? Які, може, яка книга на вас враження справила, що ви її перечитували декілька разів? О, декілька разів я перечитувала книгу «Овід» ще в юності. Художню літературу полюбляю читати. Ну, я майже не можу заснути, щоб не почитати чогось. Та в мене рефлекс такий. Ну, світову класику якусь. Я в основному ночі читаю, якщо безсонниця. А якщо дуже цікава книжка, то я читаю всю ніч, а потім сплю до обіду. Роман історичний, оце я люблю.